Усе життя прожила у Дніпрі, проте художній музей відвідує вперше. Альона разом із чоловіком завітала до закладу з нагоди ювілею. Тут дійсно цікаво є, що подивитися і використати можливість побачити інсталяцію світлову. Це цікаво, ми очікувані, тому поки все вражає. А ось пані Марина святкує день народження. Подруги подарували їй квиток до художнього музею, де якраз підготували для відвідувачів особливий подарунок. Якесь таке натхнення, зараз такі у нас непрості часи. Дуже приємно, що так багато людей, і коли всі разом, то такі не дуже хороші, мабуть, новини, вони нівелюються, і якась упевненість, мабуть, у завтрашньому дні. А сам заклад, як і його відвідувачка, є іменинником. 29 квітня художньому музею виповнилося 110 років. До річниці працівники підготували виставку, а також світлову інсталяцію під назвою «Душа», яку запустили прямо на фасаді будівлі. Автором інсталяції є Микола Каблука та його команда. Чоловік розповідає технічні секрети цієї роботи. Ми зробили кастомну інсталяцію з розробленого нами спеціального лазеру, який рухає певним чином асинхронний промінь. І зроблені вручну два шари скляних фільтрів, які кожен з яких заломлює світло, розкладаючи його в спектр, в неповторний. А ось назву «Душа» світлова інсталяція отримала тому, що вона має на меті таку алегорію, що це як ніби як фарби, чи як задум митця. Щось таке напівматеріальне, те, що потім перетворюється у витвір. Заступник директора художнього музею ділиться. Така інсталяція у них вперше. Тому сподівається, що це приверне увагу містян до культури у Дніпрі. Інсталяція буде працювати близько місяця, до кінця травня. Буде вона вмикатися о 8-й годині приблизно. І вимикатися, там, здається, об 11-й, коли вимикаються ліхтарі. Після душа поїде у Швейцарію, де представлятиме Україну на одному із найпрестижніших заходів Цюріх Дизайн Вік. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.